Привіт, Рома. Brawl Stars сезон 50. Лайф. Стовп диму піднявся і над Воронежем. За даними Росінканалізу Астра, горить в районі воєнного аеродрому Балтіморі. Його Росія регулярно використовує для завдання ударів по Україні. Тамтешній губернатор заявив, що протиповітряна оборона високу швидкість і на поки не підтвердила жодну з атак. Місія Міжнародного валютного